У лісництві на Волині хтось розстріляв ціле стадо ланей. Туші вбитих тварин так і лишили розкиданими у вольєрі. Хто і навіщо влаштував цю розправу, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Мертві лані в різних місцях вольєра. Таку моторошну картину побачили воротнівські лісівники. Юрій Курчик приїхав нагодувати тварин. Не встиг навіть до воріт підійти, коли вже побачив вбиту лань. Була голова в крові. Коли я зразу глянув на територію, це шокувався, не можу зрозуміти, що сталося. Дивлюся, туди далі ще одна лежить. Загалом лісівник нарахував 7 туш. У кожної прострелені шия та голова. Попри те, що територію охороняють, пострілів ніхто не чув. По попередніх заключеннях це була нарізна зброя малого калібру. Швидше за все використовувалися там глушники, нічна. Прибори якісь нічного бачення. Цей вольєр на 9 гектарів спорудили під Луцьком 2 роки тому, щоб розводити лани, які не водяться на Волині. Обладнали огорожу та годівниці, все решта, як у дикій природі. Навесні лісівники планували випускати тварин на волю. Ці тварини були такі беззахисні, вони були практично напівручними, вони підходили до відвідувачів. У вольєрі було ще 15 оленів. Їх зловмисники не чіпали. Лісівники впевнені, вбивці полювали саме на ланей. За кожну з них лісове господарство заплатило близько 50 тисяч гривень. Якби це було скоєно заради м'яса, то я думаю, що була б вбита одна тварина. А тварини були вбиті одна за другою. Вони лишилися на місці вбивства. І спроб не видно, щоб їх навіть хтось там тягнути пробував чи що. Розслідувати вбивство тварин уже взялася поліція. Йдеться про незаконне полювання. Санкція цієї статті, зокрема, окрім штрафів, передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання. Хто вбив тварина, головне навіщо, встановить слідство. Наразі ж лісівники підрахували збитки. Це приблизно 350 тисяч гривень. Тож задум розвести лани на Волині поки що лишається нездійсненим. Через людську жорстокість навіть не вдалося дізнатися, чи приживуться вони в цих лісах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область.